звичайно, кого-то звинувачують з керівників. Керівники районної адміністрації тут не при чому. Тут люди хочуть створити громаду. Самі люди хочуть створити. Тому ми сьогодні приїхали сюди за допомогою, за область приїхали. І аргументував це, що громада чим більша, тим сильніша. Значить, пропонував більшості районам, але це не має бути шаблонно, що навіть де є така можливість зробити одна громада, один район. Наш перспективний план, який прийнятий ще в 2015 році, це стосується Кельвінців, Герців, Кіцманя, Заслана, Полоцинки, Запанов. Крім Кіцманя, бо там ще було звичайно. Значить, що стосується того, що відбувається на політичній ситуації. Я і перед цим казав, що ситуація помінялася. Те, що сільські ради ще прийняли в минулому, чи навіть за минулому році, що хочуть одну Сокирянську громаду, після того вже погодились дві. По факту створила ще третя, Башкирецька, а йшла питання про Сокирянську і Новодністровську. Кругом Новодністровська, там є якась, погодились і на це. Але рішення сільських рад написано, що хочуть створити об'єднану громаду. Питання в тому, що Сокирянська громада створена. В зв'язку з тим, що помінялося законодавство, треба прийняти слідуючі рішення сільських рад на дооб'єднання. Законодавець передбачає, що та, яка вже створена громада, якщо вона не хоче прийняти до себе тих, хто бажає, то вони залишаються права прямих фінансових стосунків. Але до сьогоднішнього дня немає рішень сільських рад, ваших тут, що ви там перелічили, на дооб'єднання. Є сьогодні запропонований адміністрацією, входячи вже із тієї ситуації, яка є в області, проєкт рішення змін до перспективного плану. Одним із пунктів, зараз я буду вносити, буде прийнято за основу і доповнення, в зв'язку з тим, що ще кілька об'єднаних громад прийняли рішення і пройшли першу процедуру. Я буду вносити пропозицію, зміни включити її. І в тому числі буде записано, бо як Сокирянська об'єднана громада така є і вона існує. Лише й дати вам право доб'єднатися на цей період часу. Але далі все залежить. Це треба, щоб організаційно, сільські ради, були всі по процедурі, прийняли рішення і дали на експертизу.